сегодня много кто борется за Крым, очень много. Мы еще поживем в Крыму. Коли жінки Криму, вони виходили на траси, вони виходили з цими плакатами, виходили і кричали на все, що ми повинні зберегти мир. Любое все, что происходит с Крымом, это наша боль, это наша трагедия. Ранку дивлюся, а нема прапора ні кримсько-татарського, ні державного біля селищної ради. – 6 березня у нас в Новоолексіївці було 1500. Новоолексіївка! Україна! Новоолексіївка! Україна! Було дуже страшно, вже було, ми бачили вже розбиті машини, і людей, яких вони розстрілювали прямо по дорозі. Живуть в нашій хаті. Живуть, вони зробили там штаб-квартиру. Думал, сейчас мы взлетим и нас взорвут. Я все думал так. Но так просто не бывает ничего. Эмоции переполняют, слов нету. Спасибо всем. Батько хотів жити і повернутися, і повернувся, але не дожив на 50-річчя депортації. Тільки я лягаю, я точно знаю, що я повернуся як ластівка додому. Так що якось так. Вот основные войска подходят. Війна почалась для мене зранку. Шок. Це була якась внутрішня паніка. Зранку, ми вже телефонувалися зранку, з 5 ранку. Коли в 7 ранку голова районної державної адміністрації казав, ви залишаєтеся, мабуть, в Новоолексіївці. Люди нараховували техніку, яка йшла, і казали, вже 250 проїхала в сторону Каховки, 250 до Запоріжжя, в тому напрямку. Короче, солдаты и туда едут, и в ту сторону, и назад. Зимой 2022-го Гульнара Бекирова была уверена, что война не придет на Херсонщину. Как член Меджлиса и замглавы райадминистрации, сразу утром 24 февраля побежала в мечеть. Оттуда через динамики информировали и успокаивали жителей. Уже были первые погибшие. А коли я приїхала в мечеті, я зустріла батька, який привіз сина в прицепі. Це був Еміль Білялов, 17-річний хлопець, який приїхав до батьків на канікули і осколочним вранила і насмерть він помер. Прямо у себе в хаті, і хату рознесло, і хлопчик загинув. Батько прийшов в розпачі і каже, мені поховати треба. Гульнара чуть ли не поминутно помнит 24 февраля 2022 года, как подорвали мост, как гибли люди.
Потім зателефонували і сказали, що загинула директор школи Наталя Косова. Десь о 10 ранку наш прикордонник, військовий Віталій Скакун підірвав міст на Щасливцева. Радіон Шевченко, прикордонник, якого знайшли потім люди з Чонгарці. Це перші жертви війни. Ми організовували, в яких школах будуть сховища, де люди будуть брати воду, де будуть люди брати хліб. Я виходила з Осіїном, і ми голосно в мікрофон через мечеть казали, щоб люди мали спокій, вода там-то, сховатися можна там-то. Уже через 4 дня, 28 февраля, в Новоалексеевке со здания постсовета вдруг исчезли флаги, вспоминает Гульнара. 8 ранку дивлюся, а нема прапора ні кримсько-татарського, ні державного біля селищної ради. Я зателефонувала тоді голові, це була не селищна голова, вже староста Новоолексіївки. Пані Ірина, як це так, прапора нема? Вона каже, ну ви ж знаєте, нам сказали. Я говорю, як сказали, хто сказав? Ну вже ж там у нас є такі ж свої призначені гаулятори. Я говорю, так, одну хвилинку, ми ще Україна, і ви знаєте, зараз люди встануть, і прапори повинні бути на місці. Флаги вернули, но 5 марта их снова сняли, повесили российские. Все эти дни жители Херсонщины митинговали, требовали, чтобы российские войска ушли. Шабирка Україна! Шабирка Україна! Шабирка Україна! Ой, домой! Ми почули, що Каховка і Херсон піднялися, люди виходили на мітинг з такими вимогами, щоб вийшли ці військові. І тоді почали телефонувати мені, Гульнара Рішатівна, давайте ми теж підніматися, давайте, не будемо мовчати. Я так, ми зібралися дійсно. Зібралися і люди багато. От якось так, по одному, будемо казати, по дзвоночку один одному, і зібралися вже зранку, 6 березня. У нас в Новоолексіївці було 1500. Багато ж, у нас єдиний в районі, це селище місного типу, де компактно проживають кримські татари. Новоолексіївка! Україна! Новоолексіївка! Україна! Слава українському народу! Героям слава! Русский корабль! Потім якась частина, ми виїхали машинами до Генічеського. В Генічеську неймовірно багато було людей, я не знаю, 5, 10, 8 тисяч. З всіх сел, які є, на 12 годину вже до Генічеська зібрались люди, вони їхали з цих сел, але потім ми вже узнали, що на посту їх, на зворотньому вже їх і обшукували машини, і документи перевіряли, і тисли. В 17-м училище Геническа российские военные организовали пыточную тайную тюрьму. В районе стали пропадать активисты, в домах членов Меджлиса начались обыски. 7 зранку я вже бігла на мітинг, вже було 9:50, і мені донька зателефонувала, а я дахозом, я говорю, я вже підходжу. А вона каже, не підходь. Ми біля хати Весера, вони приїхали, це член Меджліса регіонального. І тоді біля нього заїхали військові на тих же зетках, і вони прямо зайшли в хату і робили обшук. І
Так, дружина вийшла, комусь сказала, хтось, і, в общем, по цепочці передали, що шукають і Бекірову Гульнару Рішатівну. І донька мені казала: мама, ми тут, ми їх відворюємо, але щоб ти знала, тебе шукають. Я все, що можливо, всю техніку закинула в туалет просто так. І оці так збирала ті і кажу: ма, оце все повинно зараз бути в печці. 9 суток Гульнару Бекирову прятали в подвале одного из домов. Я розуміла, що мені йти нема куди, розумієте? І тоді каже: давай, отам є хата свободна, давай туди. Ну, поки будеш в підвалі, а потім будемо щось думати. От я, мабуть, 9 днів перебувала в цій підвальні, виходила так, піднімалася, потім опять спускалася. І було страшно, не було у мене ніяких телефонів, ні номерів. Односельчане и родные помогли ей выехать. Ехать пришлось долго, с пересадками и разным транспортом. 32 зупинки було. 32 зупинки, це 32 зупинки серця, розумієте? До Мелітополя 15 постів. Вони шукали, вони щось, наші автобуси пересматривали. До Токмака було повсюду ці російські військові, російські танки. Було дуже страшно. Вже було, ми бачили вже розбиті машини, і людей, яких вони розстрілювали прямо по дорозі. Ми бачили і танки, які їхали, ми бачили перед нами, перед очами. Ми всі плакали. Ви знаєте, у нас був жах, ми не знали, куди ми їдемо, але доїхали до Орєхова. І тоді в Орєхово вже ми побачили, що стоять наші військові, наш державний прапор. І тільки в Орєхово ми розуміли, що ми виїхали з того аду, де ми були. В дом Гульнары, где еще оставалась ее мама, еще несколько раз приходили с обысками. Позже пришлось вывести и маму. Российские военные разграбили дом Бекировых и устроили там себе штаб-квартиру. Вони приходили з обшуком, і мама каже: а що іще ви шукаєте в нашій хаті? Що? Мама згадує і каже: ти знаєш, я не бачила таких людей ще. Це було колись тоді, в 44-му, але я не пам'ятала, а розповідали. А це, мабуть, іще жорсточі. Вони перебирали, перекидували при обшуках всі речі. Вони їздять на машинах і живуть в нашій хаті. Вони зробили там штаб-квартиру, вони виносять великі чугуни, готують їжу. Тяжко очень. В этом доме в поселке Новоалексеевка Эдем и Гульнара Бекировы прожили больше 40 лет. Называют его своим святым местом. Их родители пытались вернуться из депортации в Крым, но поселиться на родине советская власть не давала. Больше 20 лет назад Эдем Бекиров тяжело заболел. У него инвалидность первой группы, больное сердце, диабет, ему ампутировали ногу, носит протез. Эдем и Гульнара женаты уже 42 года. Сегодня автобус меня ждет. То, что у нас такие отношения, посмотрите, видно здесь, правда? Когда он мне предложил выходить за меня замуж, я как-то даже не задумалась. И мне казалось, что лучше этого парня нету на свете. На момент 2014 года старшая дочь, внучка Бекировых и мама Гульнары жили в Крыму. Оккупация России полуострова для семьи стала трагедией. Для многих Крым просто Крым. Для нас Крым это просто выше нету. Высшая точка апогея, будем так говорить. И любое все, что происходит с Крымом, это наша боль, это наша трагедия. Я как раз в больнице в Симферополе был, когда все, потом вернулся домой. Очень плохо стало. Меня оттуда в Киев увезли в больницу. Очень тяжело переживал. Ехал в поезде, когда везли, всю дорогу плакал.
слезы сами идут, сами по себе, потому что это очень больно. Я знал, я нутром чувствовал, что это боль такая, ну, враг пришел на твою землю. Вот такая боль была. Перед оккупацией Крыма Гульнара Бекирова была в Симферополе. 26 февраля приехала на митинг перед парламентом Крыма. Ми виїхали з Новоолексіївки, це були члени регіонального місцевого меджлісу і активісти. Ми виїхали і 26-го ми були біля парламенту. І от разом в цьому 10-тисячному мітингу брали участь. Але ми повернулися і мали надію, що вирішиться. После захвата российскими военными админзданий в Крыму, захвата админграницы, жители Херсонщины чуть ли не через день выходили на митинги. Ходили к админгранице области на полуострове Чангар. Коли жінки Криму, вони виходили на траси, вони виходили з цими плакатами, виходили і кричали на це, що ми повинні зберегти мир, то ми просто не мали права сидіти вдома. І ви знаєте, то люди, чонгарці, вони збиралися, кожного дня робили акції, ми тримали з ними зв'язок, і тому під'їжджали машинами, ми їхали туди. Це було 28-го першого, коли ми приїхали, і в 2-го, і 3-го, а 6-го ми організовували ці мітинги, а 8-го піднялись всі, розумієте? На одном из митингов под ноги митингующих начали стрелять. Скинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ще стріляй, давай! Российские военные в 2014-м уже заехали на Чангар, копали окопы, захватили пост ГАИ. Люди каждый день выходили на митинги, и это помогло отстоять Чангар, уверена Гульнара. Вони заїхали до залізничної дороги, вони там уже рови копали, ці танки туди спускали свої обладнання, спускали свої машини військових, вони якось з усіх сторон заходили в Чангар, розумієте? Але я не знаю, як трапилося, кожного дня до 16 березня це були такі акції, це була волна постійних протестів. Що як зробилося, що як трапилось, але ці військові відійшли. І відійшли на те місце, де вони, на жаль, і по сьогодні стоять. Тобто стояли до моменту повномасштабного вторгнення. После оккупации Крыма на полуострове оставалась жить часть семьи, и Эдем Бекиров навещал их. У меня дочь старшая жила в Крыму, мать, теща моя родная, тоже жила в Крыму. Ну, их не видеть, внучка там, не видеть я просто не мог. Буквально на одну ночь. Я почему на ночь ехал всегда? Не за то, что я там чего-то боялся или что-то меня... Я просто не мог смотреть на этот российский флаг, на эту атрибутику их, на вот эти физиономии их. Я не мог смотреть. Для меня это очень было больно, поэтому я так на ночь чисто проезжал. У дочери 2-3 часа посижу, потом к матери ехал, у нее там до утра. И утром рано таксист приезжал, забирал. В 2018 году у Эдема Бекирова уже стоял стенд в сердце и шунты. Перед очередной важной операцией он решил поехать к родным в Крым. Но на админгранице его задержала ФСБ. Все же это сердце, это не тот орган, который там палец или нога или рука. Думаю, поеду к матери, к дочери поеду, попрощаюсь. Не знают, что предъявить. Они сказали, у вас фальшивый паспорт. А это, говорю, посмотрите, даже швы одинаковые, говорит, расстояние между швами. Нет, мы
Мы вас сейчас задержим, временно посмотрим, проверим еще раз. Я понял, что уже я оттуда не выйду. Тяжесть предъявленного обвинения, возможность назначения наказания в виде лишения свободы на длительный срок могут свидетельствовать о том, что подозреваемое, обвиняемое лицо может скрыться от органов предварительного следствия или суда. Российские власти обвинили Эдема Бекирова в хранении взрывчатых веществ. Международные организации признали его политическим узником. 9 месяцев он провел в неволе в Крыму. Все это время за его освобождение боролись, в том числе на международном уровне. Селям алейкум. Сегодня больше 100 дней, как мой отец Эдем Бекиров находится в СИЗО. Больше 100 дней стрессов и бессонных ночей. С каждым днем становится все страшнее и страшнее, чем может это закончиться. Как вы знаете, что я и моя мама, мы не можем поехать в Крым, да, чтобы поддержать папу. И не могу вам объяснить это состояние, когда у меня завязаны руки и ноги. В любом случае, эта борьба, она закончится победой. Я уверена. Мой муж и это вынесет. Он крепкий, он сильный. В российском СИЗО по очереди соседями Эдема были политузники Руслан Трубач и Сервир Мустафаев. Очень ценит их знакомство, помощь, общение, помнит их дискуссии. Однажды даже удалось поддержать Гульнару из камеры. Однажды вечером мы получили в камеру телефон. И мы узнали, что Гульнара проводит героический международный женский форум. И вот мы посмотрели его, онлайн-запись была в телефоне. И мы посмотрели это все. И с Сервером решили Мустафаем написать письмо. Это письмо досталось Гульнаре. Мы, конечно, шокированы были, как мы узнали. Мы все посмотрели. Здоровье Эдема Бекирова в СИЗО ухудшилось. Несмотря на требования Европейского суда по правам человека поместить его в больницу, это не делалось. Назначали инсулин без анализов. Фельдшер колола его через окно дверей камеры. Принесли инсулин, она говорит, она под шофе, давайте живот. А я увидел шприц полный. Я просто случайно увидел. Я говорю, да я сам уколю, что тебе какая разница? Короче, выпросил у нее этот шприц. Пока там кто-то с другой камеры соседней начал кричать, она отвлеклась, я этот шприц выдавил, оставил там грамм, чуть-чуть, чтобы немножко и уколол себя и отдал. А мне там парень, фельдшер, говорит, будь очень внимательный, смотри, что тебе делают, какие таблетки дают. Вот эта внимательность, наверное, меня и спасла. Добрый день. Россия отпустила Эдема Бекирова в рамках большого обмена. 7 сентября 2019 года домой вернулись 11 политзаключенных, 22 украинских моряка и 2 офицера СБУ. Конечно, не верилось все это, как в сказке какой-то. Я все боялся, думал, сейчас мы взлетим, и нас взорвут. Я все думал так. Думал, так просто не бывает ничего, но не бывает так. И когда мы уже пролетали Россию, да, я всегда спрашивал, мы с России вылетели, а да, мы уже над Украиной. Ну все, тогда же можно спокойно выпить чашку кофе. Мы в самолете давали это, чашку кофе выпили, потому что я уже думал, сюда уже не будут стрелять, на другой территории. Дома. Эмоции переполняют, слов нету. Спасибо всем, кто принял хоть маленькое участие в освобождении всех этих людей. После освобождения Эдема его лечили в Феофании. Потом Бекировы поехали домой в Новоалексеевку. У нас буде свято 24-го.
жовтня. У нас буде 38 років, як ми разом. І він мені сказав, що 24 жовтня, що він купує 38 роз, і ми висадимо там, і це буде повернення з полону. Це буде означати 38 роз, що життя продовжується. Так, Эдем? Чи це секрет? Это был секрет? Конечно. Это был секрет. В заключение Эдему Бекирову разрушили половину шунтов в сердце. У него к тому же началось заражение крови. И в 2022 году, на момент начала полномасштабной агрессии России, он был на лечении в Киеве. Я в больнице лежал на операционном столе. 24 февраля 2022 года я в Киеве в ожоговом центре лежал. Уже этот сепсис пошел по всему телу. Нас опустили в подвал. 25 дней в подвале, мы в бомбоубежище. Ну, хоть и оборудованное, но все больные там. Вот представьте, в какой атмосфере. Там стало здоровье еще хуже. Уже все, я даже не думал, что я останусь живой. Моя була задача зробити все можливе, щоб допомогли нам лікарі, щоб він міг вижити в цій ситуації. Коли я приїхала, була шокована. Його вже на каталки везли на операцію. Ми ще 3 тижні боролися, намагалися якось йому допомогти. 5 сирен, всі спускаються вниз, але ми з чоловіком залишаємося, я не можу, він на кроваті, ми вже його не возимо туди-сюди. Я кажу, я буду з ним. Зав'язувала його так ремнями, сама сідала тихесенько на колінки і от чекала так, коли сирени проходили. Я тоді не знала, що мені робити. Чтобы спасти жизнь Эдема общими усилиями Меджлиса, Минздрава Украины и большого количества людей его удалось эвакуировать в Турцию. Семья уже 21 месяц живет в больнице Стамбула. Эдему Бекирову сделали 5 операций. Son 79 gelmiş. Молодец. Сахар до 3,6 упал. Ты сегодня хорошо послушал промолчала, значит, сахар нормально. Есть же хорошие моменты в жизни, поэтому я не со страданием, что мы в больнице, но то, что Эдему лучше, легче, что Эдему очень много сделали операции, хорошие операции, сделали пластику, поддерживают сегодня. Как наши врачи говорят сегодня, говорят, ты больше 3 месяцев не мог прожить, но ты уже 2 года и живешь. Даже в больнице Бекировой помогают собирать помощь военным, например, на автомобиль, переписываются с политузниками, чтобы их поддержать. Лікуємося, Едем живий, він спілкується з дітьми, він знаходить можливість підтримати мене в тих заходах, в яких я досі приймаю участь. Все, що ми можемо зробити, ми робимо. Знаходимо медичну сестру, яка з Едемом десь 2-3 години сидить. А я все ж далі продовжую таку активну, будемо казати, роботу, тому що не можна мовчати, коли у нас йде війна, коли наші серця розбиті. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Сегодня много кто борется за Крым, очень много. Я думаю, что все равно увенчается успех, и наши дети, внуки будут жить в Крыму. И мы еще поживем в Крыму, нашей любимой родине. Потому что Крым для нас это все. Лучше, чем на родине, нигде нет. І дуже хотілося б, щоб кожна родина мала надію повернутися до України. А кримські татари на свою батьківщину. Тому що мої батьки пройшли тяжкий такий шлях.
Батько хотів жити і повернутися, і повернувся, але не дожив на 50-річчя депортації, день депортації 18-го, він 19-го помер на 50-річчя. Коли він побачив і каже: діти, подивіться, показують по телевізору, це був 94-й рік, подивіться, показують, як знущались над нашим народом. А вони 50 років не могли це відкрито казати. Але передавали, щоб діти знали, щоб історію цю не забули, що ми кримські татари, що у нас є батьківщина. Покидая дом из-за оккупации, Гульнара Бекирова смогла взять с собой только документы и одну вот эту памятную блузку с вышитыми на ней подругой ласточками. Коли тільки я одягаю її, я точно знаю, що я повернуся як ластівка додому. Так що якось так. Алексей Драгань, Анастасия Джешкун, Крым Реалии.